Про моторошну знахідку у покинутій будівлі за селом у поліцію повідомили шоковані місцеві мешканці. Вони натрапили на забитого до смерті чоловіка. Виїздом на місце пригоди співробітниками поліції були встановлені обставини скоєння злочину, а також було встановлено, що смерть вказаної особи настала в результаті отриманих травм голови. Протягом доби співробітниками поліції були встановлені та затримані особи, які скоїли вказаний злочин. Ними виявилися двоє мешканців міста Чорноморськ. Гарячим слідом слідчі дізналися, що напередодні жертва та двоє його знайомих випивали, та у якийсь момент посиденьки перестали бути дружніми і щинився нерівний бій. І цілого почали ловити арматуру. Я там два рази дав чемпіон. І потім він упав. Я ще пару разів. Ну, на вже. Ні, я взяв руку, пульт, пульса не. Я вам сірий, ми його вбили. Що делать? Ну, погано. Кров Серега смил з монтировки, і там трава була, він там все помив, і все. Сергій у свою чергу своєї провини не заперечує, але ідею про те, де слід сховати труп, приписує товаришеві. Що робити? Ну, якщо є вівка, замовити п'яті. Говорить, я знаю там місце, недостроєне, підвал тут. Надо туда дотягнути. Пов'язали за ноги, потягнули. Чоловікам вже обрали запобіжний захід, їх арештували. За свою нестриманість вони тепер можуть надовго опинитися за ґратами.